Еритроцити, що можуть врятувати життя навіть через 30 років. У Київському міському центрі крові відкрили перший в Україні довгостроковий банк зберігання крові. Завдяки сучасному обладнанню еритроцити зможуть зберігатися десятки років. Як працюватиме такий банк зберігання та яка кров зараз необхідна, розкажемо далі у сюжеті. Буду тут зберігатися, поки не виникне необхідність. Ось так виглядає перший в Україні банк довгострокового зберігання крові. Саме сюди після забору потраплятиме донорська кров рідкісних груп. Раніше компоненти крові залишалися придатними для використання протягом 42 днів. Тепер же вони будуть доступні 30 років, адже біоматеріал заморожують при температурі мінус 80 градусів. Втім, перед цим кров проходить кілька стадій підготовки. Ми беремо не всю абсолютно кров, а відбираємо кров рідкісних груп крові. Тобто резус-негативну в першу чергу, першу, другу, третю, четверту. Доза підігрівається завдяки цьому обладнанню. Стерильно з'єднується це зварювач магістралі, під'єднується контейнер, в якому буде зберігатися еритроцити. Згодом контейнер з рідкісними еритроцитами проходить гліцеролізацію. В ємність вводять спеціальний кріоконсервуючий розчин, що подовжує зберігання. Підготовка до замороження еритроцитів триває понад 4 години. А перед процедурою переливання заморожена кров проходить зворотній етап підготовки. Якщо цих груп крові буде недостатньо, ми тоді зможемо цю заморожену кров взяти, за допомогою цього апарата розморозити, за допомогою цього апарата провести процедуру дегліцеролізації, тобто видалення кріоконсервуючого розчину, провести лабораторний контроль. І якщо по лабораторному контролю доза буде визнана придатною для клінічного застосування, видати для переливання в лікувальні заклади. Рішення облаштувати перший в Україні банк довгострокового зберігання на базі Київського міського центру крові ухвалило Міністерство охорони здоров'я. До цього в Україні існувала технологія заморожування крові. Але, за словами виконуючого обов'язки директора центру крові Віталія Демського, вона була значно довготривалішою, а обладнання займало багато місця. Але це була застаріла технологія, які там великі апарати повинні були бути, наявність азоту і так далі, і тому подібне. От. З використанням цього сучасного обладнання, це методологія використовується в Україні, ну, запроваджується в Україні вперше в нас в центрі. Це обладнання буквально займає там, ну, мало місця. Тепер зберігати понад 400 літрів крові можна всього лиш у двох таких холодильних шафках. Все обладнання і 200 сетів для заморозки, 200 сетів для розморозки. Це витратні матеріали, які, ну, без них обладнання воно стояло і не працювало. От. Все обладнання і витратні матеріали близько 8,5 мільйонів гривень. Наразі у міському центрі крові запасів вистачає. Про те, щоб база донорів збільшувалася, тут закликають усіх охочих зареєструватися. Особливо чекають на людей з негативним резус-фактором. Якщо друга плюс, припустимо, для України саме така, ну, найбільш розповсюджена, то і людей, яким потрібна кров з такої групи крові, теж більше. Негативні резуси – це у всьому світі, це такі рідкі групи крові, тому що всього 15% населення земної кулі мають такі резуси. Після реєстрації вас внесуть до електронної бази донорів. І, можливо, завдяки впровадженню таких технологій вже сьогодні ваша кров врятує комусь життя навіть через 30 років. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».